Білозерський спорткомплекс імені Олександра Первія розпочав роботу у 1968-му. Через кілька років, у 1979-му, поруч з палацом спорту побудували плавальний басейн, але через неправильне проєктування ним не користувалися. З того часу у приміщеннях комплексу нічого не змінювалося. Зараз будівлі об'єднали в одну, а замість колишнього басейну – тепер тренувальна зала. В этом зале будут заниматься и кикбоксинг, и боксеры. В центре видим стационарные закладные под помосты для тяжелой атлетики. Дальняя часть будет для дзюдо. В принципе, планируем еще дальнюю стену сделать под скалодром. Но это технические моменты, еще не совсем мы понимаем, возможно или невозможно. Если это будет возможно, то поверьте, в этом зале будет все, что только возможно. У 2018 році за кошти Державного фонду регіонального розвитку та місцевого бюджету розпочали капітальний ремонт будівлі. Загальна вартість робіт – 20,5 мільйонів гривень. На 2020 передбачено кошти у сумі 6,5 мільйонів гривень. Наразі будівельна готовність складає 80%. Данный проект разделен на две очереди. Первая очередь, которая должна быть реализована в этом году, это строительство самого здания. Мы в этом году должны увидеть полностью законченный объект, готовое здание под ключ. Вторую очередь данного проекта, которая включает в себя благоустройство и оснащение палаца спорта, мы подали на участие в проекте ДФР на 2021 год. Поки триває реконструкція, у місті продовжують функціонувати спортивні секції, які розформували по місцевих школах та вільних приміщеннях. Так, вихованці секції важкої атлетики під час ремонту займаються у приміщенні колишнього телеграфу. Кажуть, до умов вже звикли, головне, що є де тренуватись. Не було світу, електричество у нас з'явилось. Не було інвентаря, звісно, це все наше, ми привозили. Ребята ставили тренажери. А все наші помости – це ми вже робили. Діти ходять, діти довольні, вони не звертають, там, допустим, нам красоти сильно не треба. Просто що ми займаємося в жилому домі, і сусіди не дуже сильно як-то сприймають, падає штанга, наприклад. Таке от. Очікується, що після ремонту на базі палацу спорту новий розвиток отримують баскетбол, бокс, важка атлетика, дзюдо, кікбоксинг, настільний теніс та футбол. Закінчити реконструкцію будівлі планують у жовтні.